У приміщенні Центру культури і дозвілля збираються місцеві жителі. Обирають голову та секретаря зборів. Перед голосуванням висловити свою думку щодо приєднання виходить на сцену місцева жителька Інна Піскова. Каже, вона парафіянка Української православної церкви. Прихожанка нашої церкви. Насамперед, батюшка наявився сюди, бо він є церковною людиною. Церковні люди не можуть відвідувати місця, де проводяться небожественні молитви. Якщо ви хотіли провести ці збори на вирішення долі нашої церкви, то ви повинні були прийти до церкви. Ваші підписи ніякої ролі не грають. Жінка залишає залу, а голова ініціативної групи розпочинає голосування. Просимо вас, шановні присутні, проголосувати за те, щоб наша Михайлівська церква УПЦМП перейшла, Українська православна церква Московського патріархату перейшла до ПЦУ Православної церкви України. Прошу підняти гарно руки, щоб вас могли порахувати. За перехід до Православної церкви України присутні проголосували одноголосно – 78 осіб. Оскільки церква Московського патріархату не ходить до неї вже років 7, говорить місцева жителька Наталія Дирда. Ми живемо в Україні, ми для України, а чому я повинна йти у церкву цю і молитися за здоров'я Кирила, я не розумію. Найбільше бажання, аби в їхній церкві служба була українською, розповідає місцева жителька Неоніла Хамаза. Як приємно, будучи в інших церквах, чути нашу чарівну, мелодійну, мелозвучну і цілком зрозумілу і дохідливу українську мову, особливо, коли це з вуст церковного служителя, прямо мило вухо слухати. Збираються вже в четвертий, сподіваються, що проблему вирішать, говорить голова ініціативної групи Таїсія Гордієнко. Позиція в нас така, ми зробимо документи всі, буде рішення суду, ми з цим рішенням підемо до батюшки нашого і пред'явимо йому всі документи, і тоді він буде бачити. Він каже, що віддасть нам ключі. Ми сьогодні збиралися в клубі, через те, що три рази ми збиралися біля церкви і в церкві. І так як наш батюшка проти був переходу, він навіз посторонніх людей з других сіл, і вони почали, ну самі знають, кричать все, а ми цього не схотіли. Не переходять, то ми і пішли. Таїсія Гордієнко каже, кожен голос присутні підтверджують особистим підписом. Потім сформують необхідні протоколи для юридичного переходу церкви і землі до ПЦУ. Сподіваються, що нарешті зможе відвідувати церкву у селі і місцева жителька пані Тетяна. Я хочу, щоб перейшли. У мене діти воюють, я хочу. Я дуже рада, тому що на свята ми їдемо на Дирдину. І я дуже щаслива, коли бачу там разом людей наших, сільських, які їдуть. А маючи таку гарну церкву, ми їдемо, можна куди. Так що я дуже щаслива і хочу, щоб це все відбулося. На зібрання священик не прийшов. Церква зачинена, тому, аби дізнатися його думку, телефонуємо. Хотілося почути вашу позицію з приводу цієї ситуації. Коментарів ніяких не буде. Чому? Церква з 1748 року. Внесена до історичної пам'ятки України. А щодо Василя Васильовича, то він у нас 22 роки живе. Він сам десь із Закарпаття, точно не знаю, куди. Хороший мужчина, але в нього своя думка. Я за те, щоб прийти до ПЦУ, а вже батюшка вирішився. Через малу кількість людей на зборах і виникає часто проблема переходу, прокоментував телефоном голова Городищенської громади Володимир Мирошник. Проводиться певна робота і це з ініціативи жителів населених пунктів. Всі підтримують ПЦУ, всі говорять, да, а на збори не всі приходять. Тому складність у цьому шляхом об'єднання. Це можна вирішувати. Вони вже там частину відправи підписи і так само буде по Валяві. І тоді можна говорити про те, що це буде легітимно і в правому полі нормально. Тетяна Зозуля, Олександр Костенников. Суспільне новини, Черкаси.